Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість, якого, я впевнений, хочуть бачити на екранах телевізорів саме представники гірників України і саме гірники України. Тому Наталія Левицька, заступник голови Незалежної профспілки гірників України. Вітаю вас. Доброго дня. І от я чув дуже багато, що в нас проходили і пікети, і протести шахтарів, і таке інше. І наразі в мене є інформація, що досі є тисячі гірників, з якими не розрахувалися по заробітній платні. Поясніть, яка там ситуація, які це шахти, де є заборгованість по заробітній платі? Це державні, чи це вже комерційні шахти? Тобто, потрібно зрозуміти, я думаю, що нашим глядачам теж було дуже цікаво послухати, яка там реальна ситуація. Дякую за запитання. І дійсно багато глядачів чують про те, що постійно відбуваються акції протесту гірників. Основна вимога гірників – це погашення заборгованості з виплати заробітної плати. І на сьогодні, на жаль, заборгованість, вона є дуже актуальною. На сьогодні гірникам державних шахт, я підкреслюю, особливо це проблема для державних шахт, заборгували 723 мільйона гривень. Тобто це не лише заробітна плата, а це обов'язкові сплати до фондів соціального страхування та до пенсійного фонду. Тобто ми знаємо, що згідно законодавству, повинні сплачувати заробітну плату і сплачувати єдиний соціальний внесок. Але, на жаль, при виплаті заробітної плати зарплата сплачується, хоч і не вчасно, але сплачується. Але от якраз цей єдиний соціальний внесок державні підприємства вони не сплачують. І гірники мають проблеми з своєчасним виходом на пенсію, соціальним захистом. І ви знаєте, дуже прикро, що буквально нещодавно була презентація 100 днів роботи нового тимчасово виконуючого обов'язки міністра енергетики, і вона сказала, що гірникам державних шахт видні лише 250 мільйонів гривень. Але вона забуває говорити про те, що окрім зарплати треба своєчасно сплачувати єдиний соціальний внесок. Тому ми хочемо наголосити, що на сьогодні заборгованість складає 753 мільйона гривень. І ми знаємо, що вже через день буде 1 серпня. Потрібно буде нараховувати заробітну плату за липень місяць, і ця цифра може зрости, може складати більше 1 мільярда гривень. Тому, на жаль, от це є проблема, яка потребує вирішення, і, на жаль, ця проблема є систематичною, і шахтарі повинні постійно проводити акції протесту, щоб вибити, як то кажуть, свої зароблені кошти. Добре, а за який це період накопичився такий борг? Ви знаєте, от якщо подивитися на структуру заборгованості, то щодо заробітної плати, заборгованість у нас є за червень і за січень, тобто за цей поточний рік, а от щодо сплати єдиного соціального внеску, то ці борги, вони тягнуться з 2014-2015 року, тобто це майже таки вже більше п'ятирічна заборгованість, яка просто-напросто не враховується, і про неї якби посадовці захочуть забути. Тобто, я так розумію, що виплачують зарплатню, але єдиний соціальний внесок не сплачує держава, і тому накопичилося дуже багато саме єдиного соціального внеску. Так, ви знаєте, коли починалися такі сумні події на Сході, почалася війна на Донбасі, то тоді було прийнято рішення про те, щоб підприємства вугільні, вони якби тимчасово не сплачували єдиний соціальний внесок в зв'язку з тяжким фінансовим станом. Але не вирішили питання про те, а як же після стабілізації ситуації цей внесок буде сплачуватися. Тому зараз підприємства, вони сплачують якраз єдиний соціальний внесок, але він йде не в рахунок поточної заробітної плати, а вже йде за рахунок штрафів, пенів за попередньо несплаченої соціальної внесок. Тобто це якби фактично вже йде такі додаткові штрафи в пені, які наростають в зв'язку не своєчасну сплату єдиного соціального внеску. Тобто це є проблема, що треба це питання вирішувати на такому законодавчому рівні, можливо, щоб міністерство або Кабмін продумали про те, як це питання можна було б вирішити. До речі, Михайло Волинець, він є народним депутатом, і він розробив законопроект, щоб це питання вирішити для вугільної галузі. Тобто, якщо є проблема несплати єдиного соціального внеску, це потрібно вирішити за рахунок списання або інших прийнятих рішень.
Зрозуміло. Тобто, якщо я вас правильно розумію, ще з 2014 року є певні проблеми саме у сплаті єдиного соціального внеску за шахтарів, які працюють на державних шахтах. Так. І за весь цей час накопичилося саме цього внеску приблизно на 500 мільйонів гривень. Це так? Ну, якщо взяти дані, то за цей період у нас стало десь заборгованість 358 мільйонів гривень складає, потім ще інші періоди, тобто і заробітна плата. Ну, це цифра дуже велика. І треба щось вирішувати, оскільки до нас звертається дуже багато гірників про те, що коли їм йде час виходу на пенсію, вони звертаються до пенсійного фонду, але, на жаль, ви знаєте, що згідно законодавства, якщо за період підприємство не сплатило страхові внески, цей період не враховується ні в пільговий стаж, ні в страховий стаж, людина не може своєчасно піти на пенсію. Але це не вина працівника, тому от якраз треба вирішувати уряду, міністерству, Кабміну це питання щодо погашення такої заборгованості, щоб працівники мали право на соціальний захист і могли дійсно отримати вчасну заробітну плату і отримувати вчасне право на пенсію, інші соціальні пільги та гарантії. Але ж це все ж таки порушення закону, тому що якщо 2014 року не сплачується ЄСВ, то фактично людей залишили без нормального соціального забезпечення, без пенсії. Тобто їм фактично вони працюють по документах офіційно, а по факту вони неофіційно працюють, тому що ЄСВ не сплачується. І це конкретно порушення закону з боку держави. От яким чином, чи намагався хтось системно вирішити це питання і наразі, яким чином думають виходити з цієї ситуації? Можливо, є якісь розпорядження, щоб до пенсійного фонду не дійшло, щоб вони зараховували, чи як? Ну, потрібно ж ситуацію якось вирішувати. Це дійсно дуже така важлива, актуальна проблема. І ця проблема важлива тим працівникам, які якраз стикаються з заборгованістю виплати заробітної плати. І я вже згадувала, так сказати, презентацію 100 днів роботи Міністерство енергетики, і ми задали це питання, як міністерство бачить вихід з тієї ситуації, да, щодо якраз вирішення питання по своєчасній сплаті єдиного соціального внеску. Але, на жаль, відповіді ми не почули, бо очільниця міністерства сказала, що вона поки не готова відповісти на це запитання, і вона не знає, як можливо це питання вирішувати. Але я вже згадувала про те, що Михайлом Волинцем розроблений законопроект щодо якраз вирішення питання погашення штрафів пені за єдиний соціальний внесок, щоб це питання було просто, знаєте, штрафи пені були списані. Тобто, постривайте, ще штрафують гірників за те, що держава не сплачує соціальний внесок? Не гірників штрафують, а штрафують підприємство, оскільки воно не сплачує вчасно єдиний соціальний внесок, згідно законодавства наступають якраз штрафні санкції, тобто це всі роботодавці, тобто це не лише державні, а ті навіть якщо приватні підприємства не сплачують вчасно єдиний соціальний внесок, вони відповідно до законодавства повинні сплачувати штрафи і пені. Тобто це у нас таке законодавство. Але треба врахувати про те, що вугільні підприємства – це є державні підприємства, і держава, яка є фактично роботодавцем для працівників державних вугільних шахт, вона повинна зробити все, щоб це питання вирішити, щоб люди, які працюють в небезпечних умовах, да, в шкідливих умовах, мали право на гідний соціальний захист, мали гідні умови праці, якраз мали право, верніше, вони отримували своєчасно зароблені кошти. А от ще таке питання. А от хто конкретно намагався хоч якось вирішити це питання за ці всі роки? Я ж так розумію, проблема вона не виникла вчора, а виникла на протязі років. Хтось цю ж постанову підписував, яка забороняє сплачувати ЄСВ державним підприємством і за гірників. Тобто єдиний соціальний внесок – це ж фактично частина зарплатні. Які були підстави для того, щоб такі робити кроки чи рухи, як це? Знаєте, тоді, коли приймались певні рішення, тоді не було, що заборонялося. Тоді, якби дозволялося своєчасно не сплачувати, тобто давала змогу, якщо підприємство має фінансову можливість, воно повинно платити єдиний соціальний внесок, але якщо були певні проблеми, то воно якби могло б не сплачувати, да? Тобто була така права вибору підприємства. Але за всі ці роки ми неодноразово, як незалежна профспілка гірників України, це питання піднімали перед кабмінами, які вже нас змінювалися, да, під різними, які різне було керування кабмінами, під різними піднімали це питання з різними міністрами енергетики, да,
Але, на жаль, я не бачу, що зараз що хтось хоче це питання вирішувати, тому що у нас є проблема сплати єдиного соціального внеску, тобто цих своєчасності. І, мабуть, уряду в зв'язку з тим, що зараз, особливо зараз ситуація, коли складна ситуація в економіці, да, яка і ще COVID-19, він якби погіршує економічну ситуацію в країні, можливо, на даний момент уряд не має бачення, як це питання можна вирішити. Але, на думку наших і організацій, і працівників, тобто не повинні страждати люди, бо ми свої зарплати сплачуємо, да, необхідні податки, сплачуємо всі збори, і не потрібно працівників, як то кажуть, знаєте, позбавляти соціальних гарантій. Тому потрібно це питання якраз вирішити на законодавчому рівні. А от чи не здається вам дивним, що, наприклад, у гірників є проблема з заробітною платною, їм не виплачують, їм не сплачують навіть за них у рамках закону єдиний соціальний внесок. Але ми бачимо, що у нас є наглядові ради державних компаній, і там люди отримують 300-500 тисяч гривень на місяць. Якщо брати «Нафтогаз», там у них зарплатні там, мільйонами гривень, вони у місяць отримують чи більше. Вони самі собі нараховують премії в 200-300%, в 500%. Тобто, чому тоді в них гроші є, а якщо питання стосується конкретно гірників, які своєю працею повинні отримувати, за свою працю повинні отримувати заробітну платню, чому тут грошей у державі, у бюджеті чомусь немає? Ви знаєте, дуже таке гарне запитання, чому окремі наглядові ради і ті люди, які там знаходяться, отримують такі шалені кошти, а при цьому більшість працівників отримує взагалі мінімальну заробітну плату. Тобто де справедливість по відношенню до рівня заробітних плат? Тому я думаю, що треба комплексно проводити реформу заробітних плат. Ну, не може бути великий розрив між мінімальним заробітною платою в країні і між тими зарплатами, які отримують високопосадовці. Треба дійсно робити, знаєте, такі обмеження тих заробітних плат. Не може бути, що коли у нас майже 30-40% отримують мінімальну заробітну плату, да, і не факт, що вони отримують своєчасно. Так, навіть не своєчасно отримують. Так, і при цьому не треба забувати, що у нас взагалі та проблема заборгованості виплати заробітної плати по країні, вона складає дуже велику цифру, вона складає майже 3 мільярди 123 мільйона гривень. Це дуже велика цифра, тобто це не лише працівники, да, вугільної галузі, державної шахти, це і працівники інших галузей, які також не отримують своєчасну заробітну плату. Тому треба тут приймати такі, знаєте, жорсткі рішення, що не можна, коли в країні є от питання заборгованості, є низькі заробітні плати, щоб окремі працівники, окремі такі члени наглядових рад отримали такі шалені мільйонні премії або мільйонні заробітні плати. Тому треба це змінювати і треба робити все, щоб була в країні справедливість, щоб люди, які працюють, які заробляють, які наповнюють бюджет, також отримували гідну заробітну плату. Не треба, знаєте, це не, як то кажуть, не на словах, як ми говоримо про те, що от треба якісь робити обмеження, треба вже на ділі показати уряду, президенту про те, що у нас не буде такого великого розриву, що ми, знаєте, Україна, вона в Європі є найбіднішою країною, на жаль, порівняно доходами, ми являємося найбіднішою країною серед всіх європейських країн. І наші колеги з інших профспілкових організацій, вони дуже дивуються, чому в такій бідній країні члени наглядових рад отримують набагато більше, ніж члени наглядових рад отримують в той же Бельгії, Франції або Німеччині. І нам дуже важко на це питання відповісти, тому що ми самі не розуміємо, як може бути, що фактично в такій нашій бідній країні і в такій складній ситуації одні отримують мінімальну заробітну плату, а інші, вибачте, отримують мільйонні прибутки. Мене дивує інше. От приходить за зарплатною, вони ж всі отримують з бюджету ці гроші, як і гірники, які працюють на державних шахтах. Тобто приходить, наприклад, Лещенко чи наєм до віконця заробітною платнею. Для нього є гроші. А якщо гірники приходять, немає. Бюджет один, але для них є, а для гірників немає. Ви як людина більш досвідчена у цьому питанні, ви знаєте структуру, як ці кошти йдуть, і чому вони до наших можновладців, громадських діячів та інше, вони доходять, а от до шахтарів ні.
Ну, ви знаєте, у нас кожного року формується бюджет, і ми знаємо, що зазвичай бюджет формується за поданням Мінфіну, да, і ми бачимо, як Мінфін розпілить певні видатки, да, так у нас певні галузі фінансуються. Тобто. І, на жаль, ми багато чуємо про те, що вугільна галузь, вона не рентабельна, про те, що треба закривати вугільні підприємства, і треба все менше і менше коштів витрачати на підтримку державних вугільних підприємств. Тому, можливо, в зв'язку з тим, що ми не хочемо підтримати свою енергетичну безпеку, і нам, можливо, не потрібно, знаєте, свої вугілля, тому і уряд виділяє недостатньо коштів для того, щоб вугільна галузь могла працювати, і щоб працівники, які працюють на вугільних шахтах, отримали своєчасно заробітну плату. Тому тут, можливо, треба подивитися на цю проблему зглибше і зрозуміти, якщо країні потрібна енергетична безпека і потрібна власне вугілля, то тоді уряд повинен зробити все, щоб таку галузь підтримати і вирішити ті проблеми, які накопичувалися в галузі роками. А от якщо от трошки з іншої сторони подивитись на цю проблематику, от до мене доходить інформація, в якому стані зараз державні шахти, і навіть і не державні, і ще й комерційні, і в яких жахливих умовах працюють люди, і якщо казати про якісь там стандарти міжнародні до охорони праці чи інше, це, мабуть, ну, зовсім інші речі. Те, що в нас, і міжнародні стандарти, якщо до охорони праці саме гірників. Розкажіть, будь ласка, в якому стані знаходяться зараз шахти, в якому стані знаходиться обладнання, і чи є якийсь план уряду, як змінити цю ганебну ситуацію? Тому що люди фактично кожен день ризикують життям. І там і так ризик великий, якщо шахтарі працюють. А якщо вони працюють на обладнанні, яке фактично не повинно вже існувати там у шахті, це вже просто рівень небезпеки, він просто збільшується. На жаль, знаєте, питання щодо обладнання на державних вугільних шахтах, воно дійсно є дуже застарілим. Тому що, якщо у держави нема коштів на заробітну плату, то, відповідно, держава не виділяє достатньо коштів на те, щоб змінити обладнання, щоб його, знаєте, вже більш модернізоване було, воно було більш сучасне. І якраз це є проблема, тому що треба говорити при реформуванні вугільної галузі не лише про заробітну плату, да, треба говорити про те, щоб умови праці були безпечними. І дуже важливо для нас наголошувати про те, що ми не повинні забувати про питання техніки безпеки на вугільних підприємствах. І, до речі, я згадала один випадок, можливо, це десь років 3 тому назад була аварія на шахті Степовій, це державне підприємство «Львіввугілля», і де, на жаль, загинули гірники, і якраз була певна проблема, що лише після цієї аварії уряд пообіцяв виділити 100 мільйонів гривень на те, щоб закупити засоби індивідуального захисту, тобто це саме рятівники для гірників. Чому це було прийнято рішення? Тому що під час аварії ті самі рятівники, які були у людей, які знаходилися в епіцентрі аварії, тобто були під землею, вони не всі спрацювали, тобто вони були, знаєте, з простроченим строком роботи. І гірники для того, щоб якось вижити в тих умовах, вони один з одним ділилися цим саморятівником, і таким чином вони врятували один одному життя. Але лише після цієї аварії, коли загинули люди, то урядовці говорили про те, що ми виділимо 100 мільйонів гривень, щоб закупити саморятівники. І я згадала, що ці гроші вони не надійшли зразу. Вони, знаєте, надходили частинами, і мені навіть здається, що із 100 мільйонів вони не всі були виділені якраз на закупівлю саморятівників. Тому тут треба говорити про те, що вугільна галузь вона потребує комплексного реформування. Треба дивитися на кожну шахту, на її можливості, на те, як вона працює, який у неї фінансовий стан, який у неї технічний стан, тобто як вона може, скільки треба коштів, щоб вкласти підприємство, щоб воно могло працювати безпечно,
працювати з виплатою заробітної плати, могло видобувати вугілля, якої якості це буде вугілля. Тому тут треба підійти, знаєте, так комплексно, щоб дійсно оцінити кожне підприємство і дати змогу йому працювати більш ефективно. Тому що, на жаль, знаєте, у нас дуже багато говориться про те, що ми будемо реформувати вугільну галузь, але реформи без грошей, вони ж не проводяться. Тобто не можна реформувати просто на словах, треба все рівно думати про те, скільки треба класти в кошти для того, щоб отримати ефект від цих підприємств. А от якщо подивитися на ситуацію трошки більш системно, чи вирішить питання продаж державних шахт у приватні руки? Тому що ми знаємо, що Зеленський, він коли об'їжджає шахти, він часто говорив, що от, якщо там не може держава зробити, щоб шахта приносила прибуток, ми будемо ці шахти продавати. З вашої точки зору, це щось змінить? Ви знаєте, у нас є досвід в країні, коли є приватні шахти, які працюють, і на цих приватних шахтах у них нема проблем, да, з часто виплати заробітної плати. Тобто вони отримують заробітну плату своєчасно, вона вища, ніж на державних шахтах. От, до речі, за 2019 рік середня заробітна платня для основних професій, тобто це гроші, прохідники, це ті люди, які працюють під землею і видобувають вугілля, а середня заробітна плата складає десь 14 200 гривень. Тобто це не дуже велика заробітна плата, це в середньому на державних шахтах. На приватних це цифра, ну, десь на відсотків 40 вона є вищою. І чи вирішить продаж державних шахт в приватні руки? Ну, я думаю, що це дасть змогу певною мірою вирішувати питання охорони праці, безпеки праці, вирішення певних проблем. Але треба розуміти, що вугілля, воно повинно десь використовуватися. Да? Тобто, якщо ми видобуваємо вугілля, воно повинно використовуватися на наших теплових електростанціях, щоб ми мали там далі змогу виробляти електроенергію. І якщо вугілля буде потрібне, ми хочемо продовжувати якраз використання нашого вітчизняного вугілля, тоді треба якраз дивитися про те, що, які шахти можуть бути, да, продані, але я думаю, тут треба до цих питань погодити дуже комплексно, тому що, на жаль, ми бачимо, що останнім часом ситуація взагалі в енергетиці, вона погіршується, і особливо восени, коли була прийнята так звана правка Геруса, яка дозволила імпорт електроенергії з Білорусі, Росії в Україну. Фактично, після того, як дозволився імпорт електроенергії, ситуація на вугільних кризах вона стала погіршуватися, тому що вугілля стало незатребуваним, тому що Росія і Білорусь, вони поставляли електроенергію набагато дешевше, тобто, ніж виробляється в Україні. Тобто вони депінгували ринок, щоб просто, знаєте, його захопити, тобто ринок і зайняти певну частку для того, щоб на ринку електроенергії. І от тут треба думати про те, що якщо ми хочемо підтримувати свої виробництва, ми повинні думати, де будемо це вугілля використовувати. І от ви знаєте, що останнім часом Кабмін прийняв рішення про те, що на теплових електростанціях повинно використовуватися вітчизняне вугілля. Не повинно бути імпорта ні з Росії, да, тобто не повинно бути імпорта електроенергії. Ми повинні дбати про свою власну безпеку. Тобто у нас є ресурси. І ці ресурси, вони повинні працювати для України і працювати для того, щоб ми, як країна, мали від них певний ефект. Да? От, я хочу сказати про те, що той імпорт електроенергії, який у нас відбувався з восени, тобто за півроку імпорт електроенергії, ми не використали 1,5 мільйона тонн вугілля, тобто воно просто не було видобуто, але ще було видобуто, воно просто лежало на складах, тобто воно не пішло для вироблення електроенергії. Тобто фактично ми не дали змогу працювати гірникам, не дали змогу заробляти їм кошти, тобто фактично ми лишили їх без роботи. І для того, щоб імпортувати електроенергію, ми також купували їх за певні кошти. Тобто ми витрачили за півроку 5 мільярдів гривень, щоб закупити імпортну електроенергію. Але ці кошти пішли в яку економіку? Вони пішли в економіку інших країн. І фактично вони не спрацювали для нашого розвитку економіки нашої України. Тому треба думати про те, що якщо є можливість, треба вкладати кошти в свої підприємства, щоб вони давали, знаєте, як то віддачі, бо вони наповнюють і бюджет, вони створюють робочі місця і вони дають, знаєте, змогу українцям працювати тут, в Україні, а не виїжджати десь за кордон. Тому що гірники, вони не хочуть десь їхати працювати, вони готові працювати тут, в Україні, для того, щоб підтримувати нашу країну і забезпечити енергетичну безпеку України.
А от яка ситуація у нас з шахтарськими містечками? У нас є навіть такий термін «шахтарські містечка». Тобто це міста, які живуть основною більшості шахтери. А от шахтарі. А от якщо ми бачимо, що десь є несплата заробітної платні, це фактично для міста це крах. Тому що звідки гроші, і там же вся інфраструктура, магазини, все ж воно працює у системі. Якщо просто перестають фінансувати цілі оці шахтарські містечка, фактично, от що робити людям? От, яка там ситуація? Ви знаєте, на жаль, шахти побудовані так, що вони є основним підприємством в цілих районах, навіть шахтарських. І якщо не працює шахта, від цього страждає соціальна сфера, тобто освіта, медицина, тому що шахтарі вони сплачують податки, які йдуть на розвиток цього регіону. І якщо не буде шахти, да, тобто не буде робочого підприємства, шахтарі втрачують роботу, то поступово ці підприємства, які школи, садочки, лікарні, вони також будуть занепадати, вони можуть бути закриті. Я сама шахтарського містечка, знаєте, я з родини шахтарів. Я з Донбасу, я дуже добре знаю, як живуть в шахтарських містечках. І коли підприємство, де працювали мої батьки, було закрите, тобто воно було фізично ліквідовано, від нього залишилася від цієї шахти лише, знаєте, просто поверхня, бо були навіть і стволи вирізані, і обладнання було продане, тобто не залишилось нічого, то поступово містечко почало вимирати, тому що не було роботи, інших робочих місць не було створено. І шахтарі, які працювали на цій шахті, вони хто пішов на пенсію, да, а хто пішов працювати на іншу шахту. Але і школи, і лікарні вони стали занепадати, тому що без шахти, да, фактично в нашому, наших районах, іншу роботу знайти важко. Тому треба думати про те, що одне шахтарське місце, да, воно фактично створює 3-5 робочих місць в інших галузях, тобто в соціальній сфері, в освіті. Тому треба до питання реформування галузі підходить ще з точки зору того, що буде з регіоном або з районом, якщо будемо закривати шахти, не думаючи. Тобто, що ми отримаємо в результаті. Тому що, знаєте, кожна шахта, вона має свої такі геологічні умови, і не кожну шахту можна взяти просто і закрити. Да? Тому що є певні критерії, тобто це може бути і вода, може на поверхню входити, і газ може виходити на поверхню. Тому не кожну шахту можна просто взяти закрити, тому що іноді ми знаємо такі шахти, які вже не працюють, але вони працюють, як, знаєте, водокачка називають. Тобто вони відкачують з них воду, газ, щоб просто він ходив на поверхню, щоб не було екологічної катастрофи в регіоні. Тому якраз от до питання діяльності шахтарів підходити дуже зважено. Треба аналізувати всі ситуації, всі ризики, тоді вже приймати певні рішення. Але треба зробити все, щоб вугільні підприємства в Україні працювали, бо це наша буде змога, знаєте, забезпечити робочими місцями людей і не дати вимерти цілим регіонам. А от нещодавно ви проводили мітинги під стінами, я так розумію, державних будівель. Гірники приїжджали до Києва, і ми бачимо, що проводилися пікети. Що вони конкретно вирішили? Чи влада пішла на якісь кроки для того, щоб хоча б ліквідувати заборгованість по заробітній платні? Ви знаєте, 30 червня у нас розпочалася акція протесту під стінами Офісу Президента. В акції приймали участь як гірники державних шахт, так і гірники приватних шахт, тому що ви знаєте, що на всіх шахтах були певні проблеми. Державні шахти не платили заробітну плату, а приватні шахти, це Добропілля вугілля, вони знаходилися в простої, тому що вони не могли працювати, оскільки вугілля, яке видобувається, воно не мало, знаєте, не мало змоги реалізовуватися, тому що воно було незатребуваним. І протягом 2 тижнів гірники намагалися достукатися, да, до президента, оскільки 25 лютого у нас відбулася всеукраїнська нарада працівників вугільної галузі, де був присутній президент, і він пообіцяв, що проблема вугільної галузі буде вирішуватися, що буде заборонений імпорт і електроенергії, і вугілля. Він не розумів про те, як можна імпортувати ті ресурси, які є у нас в Україні. Тобто робив, що ми будемо робити все, щоб цього не було. Обіцяв, але щось пішло не так.
Ну, можливо, він обіцяв, але певні чиновники, які заробляють або лобіюють чиїсь інтереси, вони просто, знаєте, не захотіли цього забороняти і робили все, щоб певні рішення Кабміну вони просто не виконувалися. Але протягом двох тижнів, коли ми знаходилися під офісом президента, ми намагалися, знаєте, донести нашу позицію і щоб президент почув гірників, тому що гірники, вони хочуть працювати, тому що розуміють, якщо не буде працювати шахта, то регіон буде вимирати. І, ну, можна сказати про те, що перед тим, як розпочалася акція протесту, на державних шахтах виплатили частину заборгованості по заробітній платі, щоб гірники не їхали, да, на акцію протесту, але все рівно, знаючи про те, що це системна проблема, гірники державних шахт приїхали на акцію протесту. І можна сказати, що наша акція, вона тимчасово призупинена, але наші не всі вимоги, які були висунуті до влади, вони ще не виконані. Тому ми сподіваємося, що влада буде виконувати наші вимоги. Тобто ми хочемо, щоб на законодавчому рівні був заборонений імпорт електроенергії і вугілля, тому що хоча у нас фактично є заборона, але ми знаємо, що це є певна проблема, щоб обов'язково було вирішено питання заборгованості, тому що, ну, не можна, знаєте, це дуже якось дивно звучить, що 21 століття, ми європейська країна, але ми маємо проблему заборгованості виплати заробітної плати. Це є, ну, знаєте, не дуже правильно, і наші європейські колеги, профспілківці, вони дивуються, як це може бути, що людина ходить на роботу, не отримує заробітну плату. І головне, наші також були вимоги, це і щоб була відновлена робота підприємств, тому що і державні підприємства, і приватні підприємства, вони не всі працювали, тому що на державних підприємствах вони були відключені від електроенергії в зв'язку з тим, що вони не могли заплатити за електропостачання. І також вони не знають, куди реалізовувати своє вугілля, бо Центренерго, замість того, щоб закуповувати українське вугілля, воно і в червні, і в липні почало використовувати на газ на своїх електростанціях, оскільки казало, що газ – це є начебто дешевше. Але чий газ це? Це, можливо, є російський газ, тому нам теж невідомо, чий газ використовує Центренерго на своїх електростанціях. Але Центренерго – це також і державна компанія, і вона повинна дбати про те, щоб вугілля українське використовувалося на теплових електростанціях, які входять до сфери управління Центренерго. Тому, з одного боку, у нас є маленька перемога, що шахтарі стали працювати, це добре піля вугілля, почала сплачувати заробітна плата на державних шахтах, а з другого боку, ми вимагаємо також для того, щоб було комплексно вирішені всі проблемні питання, які накопичилися в вугільній галузі. Для цього потрібен певний час і потрібні також обов'язково ресурси. І, знаєте, не лише, що ми готові, ми хочемо бачити, щоб ці реформи обов'язково відбувалися за участю профспілок і трудових колективів, тому що ці люди, вони знають, що кожне підприємство, вони знають про те, як врятувати їхні робочі місця. Ну, тобто, я так розумію, на цьому пікеті і були і приватні шахти, і державні, які відстоювали інтереси. Я так розумію, що частково запустили шахти і частково погасили заробітну платню, заборгованість, так? Так. А яким чином ситуацію далі вирішувати? Є якісь дедлайни, є якісь конкретні вимоги до влади, коли в них вистачить нарешті грошей в бюджеті, щоб закрити людям заборгованість? Тому що, ну, я, наприклад, не розумію, ну, якщо є певна кількість робітників на шахті, є 12 місяців, можна взяти навіть мені калькулятор і порахувати, скільки потрібно гривень на рік, і закласти це до бюджету. Зараз ми бачимо, я так розумію, що калькулятора в них немає. Чому вони не заклали необхідну кількість гривень для того, щоб оплачувати ці всі процеси? Для мене це не зрозуміло, і для глядачів, я думаю, теж не зрозуміло, чому саме от така неякісна математика в наших чиновників. Ну, чому не заклали гроші? Тому що, я кажу, якщо влада хоче зберегти вугільну галузь, вона буде рахувати правильно з калькулятором, буде робити все, щоб розрахувати, скільки потрібно коштів для того, щоб виплачувати заробітну плату і модернізувати вугільне підприємство. Якщо влада, знаєте,
просто, ну, як знаєте, випускає на виживання, тобто виживе сильніше, дека сильніше, як то кажуть, да, то вона робить вигляд, що вона неправильно рахує і начебто складає коштів достатньо, насправді їх є недостатнім. Тому, перш за все, задав питання до влади. А чи потрібна владі вугільна галузь? З тих, знаєте, меседжів, що ми чуємо від посадовців, ми начебто потрібна влада, але потрібна це, знаєте, щоб була потрібна, треба не на словах це говорити, а потрібно це робити певними діями. Тобто потрібно розробляти правильно, ну, знаєте, користуватися калькулятором, правильно складати кошти в бюджет, тому що ми знаємо, що вже нас не за горами 21-й рік, і треба скоро буде готувати бюджет для того, як буде країна жити в 21-му році. І якраз ми побачимо, чи дійсно, які наміри будуть у влади, до відношення до вугільної галузі, які будуть закладатися кошти. Тобто, якщо це будуть кошти і на розвиток, і на підтримку, тоді дійсно владі потрібна вугільна галузь. Якщо ми побачимо, що знову буде, якщо галузі потрібна зарплату там 7 мільярдів гривень, закладається 1 мільярд або 3, тоді ясно буде про те, що це буде знову виживання, знову буде боротьба, і фактично, знаєте, виживе сильніше, як то кажуть. Тому якраз от треба зараз чітко розуміти позицію влади і чи хоче вона мати свої вугільні підприємства. Ви знаєте, що Кабмін, він створив антикризово-енергетичний штаб, який повинен вирішити певні проблеми, які склалися в енергетиці в зв'язку з тією ситуацією, що у нас коронавірус вплинув на роботу економіки України, і взагалі у нас була складна ситуація в енергетиці. Тому, якщо вже такий штаб створений, то, значить, ми розуміємо, що влада хоче щось вирішити в енергетичній сфері, але за рахунок яких підприємств це буде робитися. І взагалі хочемо розуміти, що треба, знаєте, всі ті рішення, які приймаються, їх треба виконувати. А ми бачимо, що, на жаль, не всі рішення виконуються і немає чіткого розуміння взагалі майбутнього вугільної галузі України. Тому нам зараз треба, знаєте, всі свої зусилля прикласти для того, щоб зберегти робочі місця і зберегти вугільні шахти. Тому що ми багато чуємо про те, що у нас повинні бути зменшені викиди, да? Тобто у нас є Паризька угода і треба зменшувати використання видобувних, да, копалин, тобто це та вугілля. Але чи у нас є змога працювати без вугілля? На даний момент Україна вона не може обійтися без вугілля, тому що нам потрібно мати електроенергію. Електроенергія у нас, ну, десь 30% виробляється на теплових електростанціях, виробляється з вугілля. Тобто це можливість працювати в вугільній галузі, можливість виробляти електроенергію. Тому що якщо у нас не буде електроенергії, тобто може зупинитися все, да? Тобто зупиниться вся економіка. Тому тут треба якраз владі вибрати свій шлях, і по якому буде йти, щоб дійсно зберегти свою незалежність. Тому що кожна країна вибирає свої шляхи. Там Німеччина там закривала вугільні підприємства, Польща, навпаки, вона підтримує розвиток своїх вугільних шахт. Тому і Україні треба, не знати, не йти там десь, слухаючи якихось експертів, які не розуміють ситуацію в Україні, а треба виробити свій шлях для того, щоб захистити робочі місця і захистити свою безпеку, безпеку нашої країни. А от чи є якесь стратегічне бачення, що далі буде з вугільною галузю? Чи є якісь заяви? В нас вона буде чи не буде? Її будуть ліквідовувати чи модернізовувати, чи як? Тому що якщо от ми бачимо на такому, умовно, самофінансуванні, коли потрібно, умовно, 7 мільярдів, а в бюджет закладають 2-3 мільярди, це ж фактично під загрозу ставляться життя шахтарів. І якщо спеціально не дофінансують шахти, рано чи пізно там буде якась аварія, не дай Боже, і ми будемо бачити дуже негарні наслідки. Чи вважаєте ви, що може потрібно від влади вимагати якогось бачення, плану дій хоча б на 5, на 10 років? Тому що мені здається, що там якось воно йде і цим питанням навіть ніхто не займається. Знаєте, у нас нарешті з'явилися заступники міністра, які відповідають за вугільну галузь, які були призначені. І я сподіваюся, що нарешті посадовці розроблять програму, яка дасть розуміння, що буде з вугільною галуззю. Тому що
Профспілка, ми неодноразово вимагали від влади про те, щоб нам була представлена концепція реформування вугільної галузі. Тобто ми розуміємо, що потрібно реформувати вугільну галузь, потрібно, ну, знаєте, покращити ситуацію. Не може бути, знаєте, що ну, працюйте так собі і працюйте. Да? Такого не може бути в країні. Тому, на жаль, ті програми, які були представлені там попередні роки, вони фактично не передбачали жодного фінансування для підтримки галузі. Тобто вони були на словах, на папері, да? І не було чіткого розуміння, що буде з галузі. І зараз якраз триває начебто робота про те, що найближчим часом буде представлена концепція реформування вугільної галузі, але у мене питання – а чому ця концепція розробляється без участі профспілок? Чому ми, як соціальні партнери, не можемо надати там свої пропозиції або своє бачення? Тобто ми вже можемо отримати цей документ по факту, а чи буде він задовольняти працівників? А чи буде він дійсно цей документ враховувати інтереси працівників? Тому це теж є питання. І якраз от зараз одна з наших вимог – це була якраз така, знаєте, вимога, щоб підприємства працювали стабільно і щоб почалася розроблятися комплексна програма для вирішення проблем вугільної галузі. А от ще таке питання. От, я от спостерігаю зі сторони трошки цю історію. І от є власники вугільних шахт, є керівництво державних шахт, які приймають рішення щодо там роботи шахти. Але якщо стосується конкретно захисту інтересів цих умовно підприємств, чомусь саме профспілки виходять на протести. Я чомусь не бачив, щоб там і олігархи підключались до цього процесу. Я чомусь не бачив, що там на мітингах виступали можновладці наші чи там ті люди, які в топ-менеджменті цих всіх структур. Чому от саме така історія складається? І от які є реально проблеми саме у роботі профспілки? Чи є конфлікт з власниками? Чи зараз просто йде мова про виживання, і там фактично профспілка вже повинна захищати власника, щоб зберегти робочі місця? Ну, профспілка, знаєте, це інструмент для захисту прав працівників. Прав працівників, тому що для нас важливо, щоб працівники були захищені, мали робочі місця, мали гідну заробітну плату, мали безпечні умови праці. І чому входить профспілка? Бо це наше завдання – захистити підприємства, де працюють наші члени профспілок, захистити тих працівників. І зараз є багато різних ситуацій, є і конфлікти з роботодавцями, да? І дуже важливий елемент – це соціальний діалог. Тобто ми наголошуємо, що ми не вороги там комусь, чи владі, чи роботодавцям. Ми за те, щоб всі питання вони приносилися на площину соціального діалогу, щоб вони обговорювалися. І якраз нам дуже зараз важливо, щоб профспілки вони стали ще, знаєте, більш такими ефективними захисниками прав працівників, тому що, на жаль, зараз ми спостерігаємо, що є певні намагання окремих депутатів обмежити профспілки щодо їхніх прав по захисту прав працівників. Угу. Але я сподіваюся, що до цього не дійде, і ми залишимося той, знаєте, тим елементом суспільства, яке захищає і працівників, захищає і робочі місця, і робить угу. Все для того, щоб у нас, знаєте, була соціальна справедливість в нашій країні. А де профсоюзам ліпше працювати? Саме у державних шахтах відстоювати інтереси роботи працівників, чи в комерційних шахтах? Які є проблеми там і там? Коротко, у нас 3 хвилини до кінця. Знаєте, профспілкам працювати важко скрізь, тому що ніхто, роботодавці не дуже хочуть бачити, знаєте, не дуже хочуть чути профспілки. І у нас от нещодавно був випадок на КЖРК Суха Балка, тобто це також приватне підприємство, Кривий Ріг, де профспілки намагаються не допускати ні до дотаційної комісії, намагаються дискримінувати членів профспілок. Тому ми зараз робимо все, щоб роботодавці почули профспілки і дійсно зрозуміли, що ми соціальні партнери, з профспілками треба рахуватися і треба дотримуватися прав працівників в Україні. А де ліпше, в комерційних шахтах скажу, що працювати важко скрізь, і на державних, і в комерційних, тому що як і на державних, так і на приватних також є певні проблеми і профспілки, вони повинні бути незалежним таким, знаєте, захисником прав працівників і
не вибирати, де їм краще працювати, а ми повинні працювати з однією метою – захистити наших працівників. А якщо от ще хвилина залишилась до кінця ефіру, що ви могли, як представник вугільної галузі, сказати нашим можновладцям для того, щоб вони хоча б орієнтувалися, що треба робити для того, щоб не знищувати цю галузь? Ну, по-перше, треба підійти, знаєте, з точки економічно до кожного підприємства, прорахувати його можливості, його фінансовий стан. І головне, треба зрозуміти, якщо нам потрібне наше вугілля, якщо нам потрібна наша незалежність, наша безпека, то ми повинні зробити все, щоб захистити наші вугільні підприємства і не дати їх знищити. Тому що якщо ми тільки знищимо наші підприємства, тоді ми будемо тримати набагато дорожчу електроенергію, і вугілля, і інші там, знаєте, види палив. Тому давайте дбати про Україну, дбати про свої робочі місця, вкладати кошти в нашу економіку, а не в економіку інших країн. Дякую вам, що зайшли до нашого ефіру. Сьогодні з нами була Наталія Левицька, заступник голови Незалежної профспілки гірників України. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!